День медійників. У Вінниці з нагоди професійного свята керівники міста та області вітали працівників радіо, телебачення та зв'язку. Я хотів би, в першу чергу, просто вас подякувати за вашу роботу, за ваше прагнення творити добро, подякувати за ваш професіоналізм. Дозвольте мені, оскільки це святкові дні, побажати вам святкового настрою, побажати вам позитивних емоцій, здоров'я вам, натхнення, творчих здобутків. І з святом вас, дорогі мої колеги! І після слів традиційно перейшли до подарунків. Квітами, подяками, грамотами і грошовими преміями вітали кращих співробітників місцевих радіостанцій і телеканалів. Сучасні обласні ЗМІ мають свою аудиторію, стверджує голова правління ТРК Вінниччина. Адже саме місцеві медіа є максимально наближеними до своїх глядачів, допомагають у вирішенні локальних проблем та висвітлюють важливі для мешканців регіону події. Я кажу, там телебачення має бути незалежне і так далі. На мою думку, якраз то воно має бути залежне від свого телеглядача. Це в першу чергу, тому що ми, місцеві, особливо телеканали, працюємо на місцевій проблематиці, працюємо на тих проблемах, які є в місті, в області. Телеканал Вінниччина щодня для своїх телеглядачів о 8 вечора показує саме ті новини, які відбуваються в нашому регіоні. Не втрачає своїх позицій і місцевий радіопростір, переконаний директор радіо місту над Бугом, яке віднедавна працює і в FM-форматі. Каже, в регіонах є про що говорити, а головне – є для кого. Радіо повинно бути в першу чергу цікавим. Чим відрізняється місто над Бугом від всіх інших FM-станцій? Це тим, що ви тут не почуєте російської пісні, зовсім ніякої. Ви не почуєте шансона, ви не почуєте народних пісень. Це суто попсові, сучасна музика, в більшості це українська музика. Ну, ще відсотків 30 буде безумовно мовами Євросоюзу, як згідно ліцензії. А взагалі це дійсно 24 години мовлення цікавої, прекрасної музики, цікавих передач. Це відображення життя міста Вінниці в повному обсязі. Крім того, місцевих журналістів нагородили медалями. Відзнаки в рамках акції «Четверта влада. Реальна сила» до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку отримали близько 10 медійників із провідних ЗМІ області. Свято започаткували у 1994 році указом президента України. Приурочили його даті першого виходу програми в ефір українського радіо. Нині це свято відзначають ще й працівники телефонних мереж та інтернет-зв'язку. Софія Бедерева, Богдан Олійник. Новини телеканал Вінниччина.